фактично від першого Гогольфесту Мирослава Которович завжди була тією людиною, яка підтримувала, яка надихала, яка допомагала всім, щоб Гогольфест завжди був із класикою. Привітайте її, будь ласка, із новим проєктом «Гравюри». Разом з Мирославою Которович сьогодні в цьому концерті її артехатою братимуть участь її друзі і колеги Золтан Алмаші. Обов'язково впізнаєте, і зараз ваші оплески для неї. Мені хотілося би перед початком теж концерту подякувати всім тим людям, які разом з нами створюють це свято музики, завдяки яким створюється наш музичний НЕФ. Без їхньої підтримки, без їхньої щоденної роботи, напевно, це було б не так реально зробити, як це відбувається нині. Ми дякуємо перш за все Дому освіти та культури «Майстер-клас», який упродовж останніх років став унікальним майданчиком для комунікації, відкриття виконавців, композиторів, диригентів. І ми раді, що ви разом з нами, ви тут присутні, докладаєте чимало зусиль для того, щоб музика лунала протягом цілого року. Дякуємо вам. Фактично виступає таким патроном всіх цих подій. Спасибі вам. Нам надзвичайно приємно, що цього року звук нам допомогли теж давні друзі. Це спілка звукорежисерів України і за пультом Володимир Різник. Надала сцену, і отже, ми починаємо. Краплини, мінімалізм, плюс. На сцені сьогодні починає, сцена наша сьогодні починається твором Золтана Алмаші «Краплини» за вібрафоном Євген Ульянов. Thank you.
Company, транскрипція для двох баянів Ігоря Саєнка. Виконує Київ Класік акордіон дуо Олексій Коломоєць та Ігор Саєнко.
Ясоу, Сойос і Міраж, соло-маримба Євген Ульянов.